Після виходу в ефір передачі «Недригайлівська ОТГ» все йде добре, тільки мимо. Ми, відверто кажучи, не очікували такого резонансу. Лише на Ютубі 3800 переглядів, 44 лайки і 12 коментарів. Кому цікаво, зайдіть подивіться. Останній коментар цитую. «Зробіть, будь ласка, репортаж і про Степанівську громаду. Наш, тут пропускаємо слово, має бути відомим не тільки в нашій громаді. Ми вже й підписи зібрали про його відставку, але віз і нині там». А потім з нами зв'язалась депутатка Степанівської селищної ради Любов Чепульська. «Приїдьте, послухайте, розкажіть, покажіть людям. У нас така ж проблема з прийняттям бюджету на 2023 рік, як і в Недригайлові». Любов Анатоліївна привезла нам кіпу ксерокопій документів, після ознайомлення з якими висновок один. Не все гаразд у датському королевстві. І ми поїхали. Тим паче Степанівка поруч. Недригайлівську і Степанівську ОТГ прошу не путати з ОПГ. Хоч і відділяє 100 кілометрів, а проблеми з неприйняттям бюджету одинакові. І тут і там депутати хочуть знати і бачити, куди і на що конкретно підуть кошти громади. Всього-навсього, куди і на що, без всяких там вільних залишків. Ситуація в Степанівці дуже схожа з Недригайлівською. Але, правда, премії і надбавки до заробітних плат тут скромніші. Хоч беремо розрахунковий лист начальника відділу організаційної роботи та документообігу за березень 2023 року. Оклад, ранг, вислугу років пропускаємо. А тут починається цікаве. Читаємо. Надбавка за виконання особливо важливої роботи – 4255 гривень. Далі. Доплата стимулюючого характеру – 10 350 гривень. Премія разова – 6 900 гривень. Загалом 21 505 гривень. І це лише надбавка, доплата і премія. От так от. Життя сумне, зато премія весела. Але спускаємось на землю і повертаємось у Степанівську територіальну громаду. Звати мене Руслана Шимошенко, я жителька села Підліснівка і депутат минулого скликання. При об'єднанні Підліснівської сільської ради і Степанівської селищної ради в ОТГ в нас було дуже велике сподівання на краще. Розказував теперішній голова про великі можливості, про великі кошти, які будуть, і про різні благоустрої наших населених пунктів. Але на даний час ми в такий занепад упадаємо. У нас по всіх населених пунктах бездоріжжя страшне, забур'яненість, сміття. Дуже багато пенсіонерів, які просто кинуті на призволяще, які не можуть нікуди толком не доїхати, ні до кого не звернутися за допомогою. Звертаються лише до депутатів, які є на території. Депутати підставляють своє таке справжнє плече в допомозі. Голова. Дуже багато проєктів, яких були прийняті, які виконувалась проєктна документація, але завершення логічного так і не відбулося. І дивлячись на ті прекрасні села, які вони були, і своєю природою, ландшафтом, ми бачимо повний занепад їх, повний. Практично роботи я ніякої не бачу, навіть іще йде воно на погіршення. У нас розказують, що в нас війна. Коли настала в нас війна, ми точно були кинуті на призволяще. 2 тижні ми не могли зв'язатися ні з головою, ні з секретарем на той час, ні з ким. Всі відповідали, що в нас немає на даний момент влади, і ми були кинуті на оцих депутатів. Ми створювали самостійно групи, ми завозили якось продукти. Депутати завозили ліки, депутати роздобували гуманітарну допомогу, підвозили діткам маленьким, пенсіонерам.
людям, які не можуть жити взагалі без ліків, а голова просто сама усунувся. Ми його тут не спостерігали взагалі. А де він був взагалі? Ми не знаємо. 2 тижні його взагалі ми не наблюдали. Це, може, я ще й мало кажу. Про проблему з прийняттям бюджету жителі громади знають і, відповідно, дають свою оцінку цій ситуації. Неборчук Сергій Леонідович, житель села Степанівки, 59 років, що? Житель. 59 років житель. Що тут у вас відбувається в селищній? В нашій громаді кожен рік відбувається щось нове. І це нове вже достало нормальних жителів. Коли прийшли до власті наші настоящі, вони обіцяли, що все буде добре, людей будуть слухати. Раніше було 2-3 чоловіка, які виступали проти. І всі були довольні до ужаса. Коли появилась група, коли підтягнулись свіжа кров з других регіонів нашої громади, вони зрозуміли, що їм цього не переламати. Якщо виступають, хлопці йдуть добросовісно служити в ЗСУ. Не в тероборону, а в ЗСУ. Людей не вистачає. Слухати депутатів ніхто не хоче. Роблять їх всіх винними. Може, і вони в чомусь винні, не без того. Ну, власть потрібна для того, щоб пекти за людей, а не будь масоном місцевого розлива. Все рішають виконавчі комітети. Депутатів ніхто не питає, де вони, що вони. Вони повинні йти до народу. Їм кажуть депутати, вони не вірять, що це каже народ. Ох, цей вже народ. Його скільки не виховуй, йому скільки не розказуй, а він все одно добре жити хоче. А зараз знову повертаємось до коментаря після нашої передачі про Недригалівську ОТГ. Цитую. Не знаю, але репортаж дуже поверхневий. Навіть половини тих проблем, що є в громаді, не висвітлено. Тут без ніяких заперечень погоджуємось. Тому що і в Недригайлові, і в Степанівці в передачу увійшло не більше 30% від знятого матеріалу. А якщо почати розповідати про всі проблеми, то тут за кількістю серій і Санта-Барбара залишиться позаду. І людей можна зрозуміти. У них наболіло. Вони намагались нам розповісти все і нічого не забути. Після запису через деякий час повертались і просили, а можна я ще скажу, бо це дуже важливе, а я забув. Ми, в свою чергу, вибачались, пояснюючи, що знімаємо не серіал. Я депутат Степанівської селищної ради, представник від Косівщини. До об'єднання зі Степановською громадою ми сподівалися, що у нас буде в селі розвиток. Село Косівщина – це молоде село, це продвинуте село, і жителі достойні кращого життя. Але після об'єднання найбільше досягнення в нашому селі – це поміняли 8 надбудов на колодязі. І на цьому все. Дороги розбиті, будинок культури розвалений, стадіона немає і о ремонтах навіть не ведеться. Для нашого села дитячий майданчик – це вже розкіш. Але по всім документам, по всім бумагам Степановська громада вважається одною з найбагатіших громад району. Але ми, жителі Косівщини, цього не ощущаємо зовсім. Ще раз кажу, дороги розбиті, будинок культури розвалений, стадіона немає і ніяких покращень в селі немає. Бо косівщинцям досталась така влада, такі керівники, які не хочуть розвитку. Це голова громади і староста. Староста Косівщини вибрала позицію мовчазну підтримку Лукаша. І чим більше вона мовчить, підтримує, тим більше її зарплата і премії. Але від захмарних зарплат і премій життя наших громадян не покращується. А в тому році я голосувала за бюджет, бо думала, що маючи такий потенціал, такий фінансовий ресурс, все ж буде розвиток в моїй рідній Косівщині. Але нічого
і на сьогоднішній день нічого. Бюджет 2023 року, я думаю, що це бюджет проїдання, бюджет захмарних премій, бюджет надбавок, і розвитку в цьому бюджету не заплановано, тому я і не голосую за цей бюджет. Хочу звернутися до керівників вищих рангів, всіх рангів, що перестаньте на нас давити. Ми маленькі депутати, розберіться, покращіть, ми боремося, щоб покращити життя наших громадян. І також хочу звернутися до всієї жителів нашої громади, прошу підтримати наше прагнення, депутатське прагнення зробити життя трішки краще. Олександр Юрійович – депутат селищної ради протягом трьох скликань. Відповідає за Малі Вільми, Солідарне, Надточієво, Чернецьке і Закумське. Це такі маленькі села, які входять до Степанівської об'єднаної територіальної громади. Але з великою кількістю проблем, які керівництво громади не те, що не вирішує, а й уваги на них не звертає. Я не за всі питання, які виносилися на, в проєктах рішень, голосував, які предлагались нам. Тому що думав, що не можна так на наші села ні копійки не виділяти, а мільйони йдуть непонятно куди. Я не бачив перспективи розвитку нашого розвитку наших сел. І тому у нас стали виходити недоговоренності, так сказати. От. І от це зараз я поставив питання, я член бюджетної комісії. Так? Я розумію, там согласно закону о місцевому самоуправлінні, да? Там стаття 47, от, пункт 1, пункт 10, говорить за те, що ми повинні кожну копійку контролювати. Тобто, за 21 рік ми повинні послухати всіх начальників відділу, чому вони ці суми не приходили. На ці чотири питання розумного відповіді я не отримую. Такі, що якщо ми услышимо занесення протоколу, за Малі Вільми, начальник ЖКХ нашого говорить, що та тому, що народ проти. Щебенки не було, такі участки є, середина села, і він таке говорить. Народ проти того, щоб засипали. Так там, да, там не то, що ями, там у нас не було дороги. Проєктна кошторисна документація була, а деньги були виділені. Ми всі розуміємо так, мабуть, десь по бумагам вона зроблена. Другої відповіді я не розумію, і люди не розуміють. Головне, Олександре Юрійовичу, щоб і ви, і люди розуміли, що в майбутньому буде краще. Але не все. А якщо і все, то не для всіх. Галина Макушенко 26 років працювала в Степанівській селищній раді. 20 років секретарем і 6,5 років головою. Проблему розуміє як ніхто. Де немає тандему, правильного тандему поміж владою, а зокрема селищним головою нашим і депутатським корпусом, то там діла ніколи не буде. У нас громада на сьогоднішній день роз'єднана. Роз'єднана прямо в сенсі цього слова. Чому? Тому що керівництво нашої громади з отого будиночку, вони не зрозуміли, мабуть, іще своєї ролі і місії служінню народу. От. І у свої бачення вони реалізовують через перегинання палок. Палки, розумієте? Чому? Тому що як вигодно, так і робиться. А те, що хочуть люди, те, що бачать люди, люди – це депутати, тому що їх обрали люди для того, щоб вони мали право голосу від народу у місцевій владі. Так же? От. Дивіться, такий приклад скажу. Коли 24 лютого почалося все оце саме страшне в нашій державі, в нашій країні. І якось люди самі самоорганізувалися. Не було. Із 27 лютого ми
почали якось працювати вже, мабуть, на перемогу, як кажуть. Зорганізувалися і почалося це все в громаді з молока. Товариство «Хлібодар», бо ви ж знаєте, що тоді молокозаводи не приймали і треба було... А нам дуже повезло, що в нас був свій автомобіль молоковоз. І нам завозили, привозили молоко з Кекіного, із Терешківки, з Підліснівки. І так сталося, що я возила це молоко, роздавали людям. От. І в оцей момент, коли було 27, 28, 29 лютого, цей березень місяць, треба б, щоб вже ж якось влада підтримувала народ. Підтримувати морально може підтримати, але цього не було. Приїжджаєш на точку, чого? Ми голови не бачили, допустимо. Люди питають, а де голова, а де голова? А де голова дійсно? А хто знає, де він був? Ми не знали, де. Я ще так питалася зглажувати цю ситуацію, казати, та можеш по якимось справам важливішим, та приїде, та по то. До 20 квітня ми оце возили молоко, і інформації з боку влади зовсім ніякої не було. Абсолютно. Розумієте? 8 квітня вже звільнили Сумщину. Звільнили Сумщину, так, да, появився. Ми ж тут і курей переробляли, тушонку робили. І собирали для воїнів продукти. І на протязі всього року, з лютого місяця і буквально по сьогоднішній день, ми працюємо, як кажуть, без направляючої ролі, так сказати, нашої влади. За час запису передачі ми неодноразово чули і від жителів громади, і від степанівських депутатів про те, що після 24 лютого 2022 року голову громади Володимира Лукаша як мінімум протягом 2 тижнів вони не бачили. На жаль, в цей день поспілкуватись з степанівським селищним головою нам так і не вдалося. Як і отримати коментарі стосовно бюджетного протистояння в селищній раді. Від Олега Кравченка, начальника відділу житлово-комунального господарства і депутата цієї ж громади. Ні від Юлії Мальцевої, начальниці відділу документообігу селищної ради. І депутатки цієї ж ради. Відмовились вони з нами спілкуватися. Як і телефонувати Володимиру Лукашу про те, що ми його чекаємо. Але зустріч все ж таки відбулася. Наступного дня Володимир Олександрович сам приїхав до телерадіокомпанії, дав відповіді на наші запитання і розповів, де знаходився і чим займався після 24 лютого 2022 року. Я відповів на запитання так. З першого дня початку війни і по сьогодні я знаходжуся в громаді. Нікуди не виїжджав, ні від кого не ховався, кожного дня був на робочому місці. До речі, хочу сказати, що, і вам вже тут називали попередньо таку історію, мабуть, перший полонений Сумської області був полоненим у Степанівській громаді, де завдяки місцевим жителям ми взяли в полон першого військового, російського військового, якого підбили на бронетехніки, якою вони проривалися в Суми. Це було 26 лютого 2022 року. Ми його полонили. Правда, потім приїхали відповідні органи, шукали його зброю, яку він заховав в тому місці, де ми його взяли. Тому що він був без зброї. Він добровільно здався. Ми його тримали 2 суток. Хоча на території громади в той час стояли пости Російської Федерації. В той день, коли ми його взяли, і був він, як кажуть, в надійному місці був прикритий, 2 КАМАЗи із піхотою прочесували той район, а ми сиділи там, а в нас не було ні зброї, нічого, тримали його, і щоб він не кричав, і мовчав. Тому що територія тоді прочесувалася повністю того населеного пункту, де це було. Багато не буду розказувати, але хочу сказати, що 2 березня я скликаю депутатів, ми проводимо збори по організації нашого загону ДФТГ.
І за підсумками цієї роботи 3 квітня ми були другими в Сумському районі, де був створений загін ДФТГ. І на сьогоднішній день цей загін в повному складі у нас на території, ми його опікуємося ним. Існує такий вислів американського артхаусного кінокритика Джонатана Розенбаума про фільм «Професія репортер» видатного італійського кінорежисера, представника течії неореалізму Мікеланджело Антоніоні, що задача репортера, як і режисера, задавати питання, а не давати відповіді. І повертаючись до теми нашої передачі, ставимо питання. Чому частина депутатів Степанівської селищної ради уже 4 місяці не голосує за бюджет? В чому причина? Пояснює Любов Чепульська. Це розкрадання бюджету громади, брехливі обіцянки голови громади з приводу того, що все робиться для того, щоб громада розвивалася, захмарні премії і зарплати. А зараз ми знаходимося ось біля будівлі дитячого садочка «Орлятка», який є однією із причин також неприйняття бюджету. Поясню чому. Оцю будівлю розпочали будувати ще в 2019 році, виділивши на неї понад 7 мільйонів з бюджету громади, і потім ще були залучені додаткові кошти державного бюджету. Ми маємо ту ситуацію, що дитячий садок до цього часу не працює. І вже стан будівлі такий, що його скоро доведеться ремонтувати. Ще є в нас один такий довгобуд – це спортивний стадіон в селі Степанівка, який до цього часу, який почали там будувати ще з 2015 року, потім була реконструкція у спортивний стадіон з біговими доріжками, але до цього часу він за своїм призначенням не використовується. Також проблемним дуже питанням у нас є Степанівський ліцей, раніше це була опорна школа, мала так назву, і в якій стан даху дійшов до такого критичного моменту, що на даний час на третій поверх взагалі непридатний для навчання, так як по всьому периметру школи, по всій школі стоять відра, там просто через дах йде дощ в приміщення. І скоро, якщо не відновити кришу, то школа просто буде непридатна для навчання. Це я назвала тільки 3 моменти, але їх у нас набагато більше. Це і те, що виконуються роботи, ремонтні роботи, зазначено завищеними цінами. Наприклад, наведу приклад, санітарна кімната в Новосуханівській школі понад 500 000 гривень, яку також почали будувати в 2021 році, але до цього часу вона не її будівництво не доведено до ладу. І оце це все через ту корупційну складову, яка закладається в бюджет громади. І хочу зауважити на тому, що оці всі процедури, які відбуваються по тендерні процедури для проведення ремонтних робіт, вони складаються непрозоро, так як оформляється конкретно під якогось надавача послуг, безпосередньо під підрядника, який може бути на декілька об'єктів один, як у нас було, наприклад, Косівщина, Підліснівка і опорна школа. Був один підрядник, і ми чекали черги, там розпочали роботу, не завершили, чекаємо черги за браком працівників, фахівців, які виконують ці роботи, ми чекали черги, поки дійде до іншого об'єкту роботи. Також хочу сказати, що для порівняння, якщо голова говорить, що ми не приймаємо бюджет і ми в цьому винні, то поясніть, будь ласка, я, наприклад, як депутат, не бачу в цьому бюджеті розвитку громади, тому що програма благоустрою, наприклад, от в своєму змісті включає 3 мільйони. З них 1 мільйон – це обслуговування автобуса, яке знаходиться на балансі, та заробітна плата працівників благоустрою. 2 мільйони на 18 населених пунктів. Якщо навіть розділити їх, то ми розуміємо, що на один населений пункт виходить десь 111 тисяч на населений пункт. І з них, з цих 2 мільйонів, 600, наприклад, тисяч на ремонт доріг. Якщо поділити знову ж на ці 18 населених пунктів, то отримуємо що? 30 тисяч на населений пункт. Що можна зробити за ці кошти? У той момент, коли апарат селищної ради, фінансування на апарат селищної ради – це 14 мільйонів, з них 10, понад 10 мільйонів – це заробітна плата. Ось це є справжньою причиною. І оцей супротив з боку голови, що він не хоче нічого робити для того, щоб бюджет, зауважу ще раз, не хоче нічого саме він робити для того, щоб бюджет в громаді був прийнятий. Також оця бездіяльність
була причиною того, що ми зверталися у липні місяці до президента України за підтримкою, і було зібрано 1500 голосів проти голови селищної ради і для того, щоб оголосити йому недовіру. В той момент, коли за його кандидатуру на виборах віддали свої голоси 1177 голосів. Розумієте, є різниця. Тобто люди вже зневірені і бачать, що вже в нашій громаді просто розвитку нема, доходить до краю. Та громада, яка налічує на території 10,5 тисячі жителів, 18 населених пунктів, 11 підприємств, які мають величезний потенціал, ми маємо величезний потенціал для розвитку. Маємо на території громади 5 асфальтних заводів, які діють. Ми не маємо ні тротуарів, ні доріг, нічого того, щоб задовольнило потреби жителів громади. Тому це вже просто крик душі. І ми мовчати не будемо. І якщо навіть зараз нам подають 2 травня знову призначена головою сесія, але ж в бюджет знову ж ніяких змін не внесено. Ні, внесені. Після того, як була зібрана в Сумській районній адміністрації комісія, вони призначили рішенням сесії 7 квітня. І на минулому тижні в четвер відбулося засідання цієї комісії. Були запрошені 2 сторони, це були представники депутатів, тобто ми, і були Володимир Олександрович із працівника апарату селищної ради. І там було зроблено зауваження членами комісії, що в бюджет громади не закладені кошти на добровільче формування, на фінансування добровільчого формування. Це було і в минулому році проблемою. І саме ми, депутати, відстояли те, що хлопцям виплатили одноразову допомогу. А в цьому році знову коштів в бюджеті немає, а голова громади всіляко маніпулює тим, що в бюджеті громади є ці кошти. Немає. Там є кошти на утримання ДФТГ, тобто це 230 тисяч на те, щоб забезпечити спорядженням, матеріалами, таким іншим. А на щомісячне фінансування коштів немає. Оці всі неправдива ця інформація, оце все, що зараз відбувається в нашій громаді, воно вже породило недовіру і завело в нас в якийсь такий тупік, з якого ми не бачимо зараз виходу. Але все одно ж зауважу, що це голова громади відповідальний, чому не прийнятий бюджет, і він в першу чергу повинен бути зацікавлений, що він був прийнятий. Йому він, я от відверто говорю, йому він не потрібен, тому що навіть зараз, живучи на 1/12, вони отримують заробітну плату в повному об'ємі. Це є і 30, і більше тисяч. А якщо отримувати заробітну плату і бюджет би був прийнятий, то потрібно ще й працювати. Тому я ж говорю, що у голові просто не потрібен бюджет. І ще нашою однією вимогою є те, що ми просимо розписати ці програми. І це не наша вимога, це вимога законодавства, що кожна програма, яка затверджується в громаді, вона повинна бути контрольованою. Через оцю безконтрольність, яка є у нас по кожній програмі, в кожній галузі, ми бачимо оце, що є на даний момент в Степанівці. І якщо цього не вирішити далі, то наша Степанівка, селище міського типу, просто стане маленькою деревнею, вибачте. Степанівська громада – одна з найбагатіших громад в області. Дохідна частина у 2021 році складала близько 140 мільйонів гривень. За 2022 рік – 131 мільйон гривень. У 2023 році планується отримати близько 120 мільйонів гривень. Такі цифри озвучує голова бюджетної комісії Оксана Кузьменко і пояснює, чому вона не голосує за бюджет. Дивіться, на утримання оцього доміка в бюджеті громади виділено 14 мільйонів гривень. З них 10 мільйонів іде на заробітну плату. Для розвитку громади це близько 18 програм. На ці програми в бюджеті громади заложено 19 мільйонів. 14 і 19 мільйонів. Це дуже велика, тобто на декілька посадових осіб, плюс 2 старостата. І ця сума 14 мільйонів гривень – це без урахування управління освіти, без їх заробітних плат, де близько 2 мільйонів іде ще їм на управління освіти, молоді та спорту і управління фінансів ще окремо теж нарахування на заробітну плату. Тобто, мабуть, ми на ті 18 мільйонів чи 19 мільйонів, що виділено на розвиток нашої громади на 2023 рік, ми будемо утримувати наших посадовців. Ну, і щодо
прийняття бюджету. У нас 6 разів голова нас скликав сесії, але жодних змін не було проведено, жодних змін не було зроблено до, по проєктам рішень. На комісію ми приходили, але, знаєте, в нас от, комісії у нас проходили так, як якийсь треш, як якийсь, ну, якийсь забіг, чи я не знаю, як навіть це назвати. Немає у мене, ну, я дуже емоційна людина, тому ми даємо депутатські запити, чекаємо 5 днів. Потім нам пишуть листа, почекайте ще, згідно чинного законодавства, ви ще повинні почекати. Чекаємо ще 20 днів. Тут зупиняємось і розповідаємо про степанівське ноу-хау, яке можна розповсюджувати по всій Україні. А саме, бажає депутат чи депутатка отримати відповідь на свій запит. Наприклад, ну, стосовно розпорядження селищного голови про преміювання та доплати стимулюючого характеру і підстави їх нарахування та виплати працівникам апарату Степанівської селищної ради, ну, наприклад, за січень 23-го року. Будь ласка, але сплати 198 гривень 62 копійки згідно рішення виконкому номер 366 від 21.12.21 року. Це стосується всіх депутатських запитів. Плати, отримуй і читай, скільки твоїй душі забажається. Картина маслом. Молодці, геніально. А Володимира Олександровичу, умієте. Понимаете, він забувся про статтю 5 Конституції, де сказано, що народ є керівним, що народ руководить цим всім, що Україна є республікою, і народ надав йому, народ його прийняв на роботу. Ми йому затверджуємо зарплату, ми йому затверджуємо премії, все. Не він сам собі, але він трошки у нас потерявся, понимаете, судя по останнім событиям. Тому що 7-й созив, що я сказала, що я була в 2 созивах депутатом, 7-й созив, там були всі його ручні депутати. Ми дуже раді, що до нас приєдналися наші однодумці, які трошки, понімаєте, трошки його розшевілили, трошки почали йому теж показувати, хто є тут этот. Він, ну, знаєте, таке враження, хочеться вже не Степанівка написати там на в'їзді, а ФОП Лукаш, фізична особа підприємець Лукаш. Ну, чесно, вже, понімаєте, іноді доходить до такого абсурд його дії. Наше інтерв'ю з степанівським селищним головою більше нагадувало засідання бюджетної комісії з деталізацією статей витрат чи звіт перед депутатами. Тому довелось повернути розмову до теми прийняття бюджету. Володимир Олександрович, ви зараз як звіт сільського голови. Так, але дивіться. А мене конкретно дивіться, цікавить. Чому не голосують? Чому не голосують? Скликаємо із 7 пропозиціями, ми виносимо, скликаємо сесію слідуючу вже в новому році, щоб ви зрозуміли. Тобто ми показуємо вже 122 мільйони, і ми пропонуємо прийняти бюджет і знести зміни до нього пакетом, для того, щоб це все працювало. Депутати задають інші питання вже іншого напрямку. Тобто знову приходить на сесію, є більшість, ставлю на голосування, не вистачає 3 голоси. Не приймається бюджет. Через 10 днів скликаю нову сесію. І так 5 разів. Останній раз депутати, більшості не було, тому що і сесію не відкривали, тому що депутати групи «Змін на краще» взагалі не прийшли. Проігнорували. Чому виникає питання? Питання виникає в тому, що свідомість кожного з нас, тим більше під час війни, повинна працювати не тільки на громаду, а й на країну, там, де зараз у нас захищають наші рубежі і б'ють ворога наші односельці, наші громадяни, наші земляки. Всі матеріальний ресурс направити на ці напрямки. Дестабілізації не повинно бути взагалі, тому що ми одна громада, одна країна, і ми повинні, як кажуть, отак підійти, не так, а так підійти, об'єднатися і працювати. Не дивлячись, хто кому подобається, хто кому не подобається, хто яких поглядів, хто який, хто ким є. Об'єднатися і працювати. Поки що нас не почули. Ми пропонуємо, я особисто, апарат, виконком, давайте працювати, давайте об'єднаємося. Ні, ми хочемо, виставляються кожного разу інші вимоги,
які до бюджету не мають відношення. На сьогодні останні пропозиції, які я вже назвав, пропонується нашим депутатам. На 2 травня назначено скликання сесії, підписане розпорядження мною. Скликаємо депутатів і хочемо, щоб ми проголосували за бюджет пакетом. Вони не довіряють якимсь моментах, що десь хтось може когось підвести або сказати щось не так, але ми говоримо, ось бюджет, ось вільний залишок, пакетом приймаємо і ваші пропозиції, які були надходили, ми їх врахували там і внесли зміни, там більше, ніж на 4 мільйона вже вони внесені. Давайте приймати. З таким пропозицією я виходжу 2 травня на сесію, хай вони приходять, будемо домовлятися. Я єдине хочу сказати, користуючись нагодою і звертаюсь до депутатів змін на краще, давайте працювати. Давайте працювати на громаду, нам нічого ділити, приходьте на сесію. Моя пропозиція – прийняти бюджет пакетом із вільним залишком. Щоб ви не думали, що я ховаю які-то 30 мільйонів від вас, і ви вважаєте, що вони нереальні. Вони реальні, вони зараз у нас на рахунках, і там вже сума більша, тому що дякуючи той роботі команді апарату, на сьогоднішній день ми одні з кращих в області, хто виконує бюджетні надходження. За 4 місяці на сьогодні ми вже виконали бюджет. За що я дуже вдячний нашим, знову ж таки, платникам податків. Всім добра і миру. Так, і добро, і надто мир нам зараз потрібні, як ніколи. Втім, як і порозуміння між собою. Діалог, пошук шляхів виходу з тупикових ситуацій, а не конфронтація, якої ніхто, як виявляється, не хоче. Ми, депутати групи «Зміни на краще», я і як одна із них, хочу сказати, що ми не проти того, щоб бюджет громади був прийнятий. Більше того, ми хочемо, щоб був бюджет громади прийнятий, але був прийнятий бюджет розвитку громади. Ми знаємо, що потрібно будувати і дах на школі, і укриття для діток, щоб відновилася робота наших дитячих садочків. І ні в якому разі це не якесь особистісне протистояння проти голови бере верх над тим, над здоровим глуздом, скажімо так. Ми за те, щоб наша Степанівська громада, яка має, ще раз кажу, величезний потенціал розвитку, ми маємо прекрасну інфраструктуру, кошти. Ми маємо кошти, ми маємо куди рости і розвиватися, щоб ми не занепадали. Ми хочемо домогтися того, щоб кожна програма, яка складається у громаді, була раціонально обдумана, розписана, затверджена кожна копійка і щоб обов'язково були записані люди, які відповідають за це. Лише коли буде покладена відповідальність, буде ставлення до виконання цієї програми. І коли буде відповідальність, люди будуть контролювати навіть свої дії. І ми матимемо змогу запитати, і матиме змогу запитати будь-хто з наших жителів громади, запитати, чому не зроблено. Або якщо зроблено, чому недосконало зроблено. Або навпаки сказати, Боже, як же класно, і в нас все почало розвиватися, і ми одна із кращих громад в області. Оцього хочеться домогтися. І це, ще раз говорю, не особистісне протистояння голови. І не треба нам говорити, помиріться з головою. Ми що, в дитячому садочку і полаялися за пасочку чи за відерце? Ми дорослі всі люди. Ми за те, щоб наша громада Степанівська була на рівні. І щоб не проводили ми там якісь аналіз зарплат і говорили, що громада на 45-му чи на 43-му місці по рівню зарплат, а щоб ми могли зробити аналіз досягнень і стати на 3-те, на 5-те і навіть на 1-ше місце. Оце був би показник. І те, що... А зараз я от вбачаю так, що навіть якщо вони проводять аналіз заробітних плат, проведіть аналіз робіт і аналіз стану громади і подивіться, можливо, ви недостойні тих заробітних плат, які ви отримуєте. І ще раз скажу, що кожен, хто йшов на роботу у Степанівську селищну раду або в будь-яку раду, вони знають, що заробітна плата затверджується постановою Кабінету міністрів України. Там є
посадові оклади кожній посаді, і є всі дозволені надбавки, які повинні виплачуватися. Але кожна надбавка повинна бути обґрунтована, повинно бути розпорядження селищного голови, конкретно розписане. Якщо у нас виплачується по три види премій, обґрунтуйте, будь ласка, і доведіть. Якщо ця людина робить роботу на всі 200%, як ви ставите премію, то ми не проти. Але якщо немає результату, от на даний час, наприклад, заблоковані рахунки, 1/12 і три види премій, вибачте, ну, логічно, у мене є особисте запитання, за що ви отримуєте премію? От в минулому місяці, в березні, є такі працівники, посадовці, начальник юридичного відділу Диніченко отримав три види премії. Премія разова, премія щомісячна за виконання особливо важливої роботи. І це відбувається щомісячно. Але ми знаємо, що багато судових справ, які він веде, вони всі, більшість із них, не, ну, скажімо, в нашу користь, не виграні, отак от скажемо. Також, якщо, наприклад, отримає начальник ЖКХ премію, за що ви отримуєте премію, якщо у нас, вибачте, по тротуару не пройдеш, по дорозі не проїдеш, за що ми премію отримаємо? Є на кожного працівника посадова інструкція. От згідно посадової інструкції і визначайте, є заслужила ця людина премію, цей посадовий, чи не заслужив. І оце тоді ми будемо, якщо ми дійдемо цього логічності, оцієї думки, і зрозуміє це голова, що це не якісь особистісні протистояння, а це саме боротьба за те, щоб громада розвивалася, якщо він це зрозуміє, то тоді тільки можна буде говорити, що ми на одній хвилі, скажімо так, і ми разом за те, щоб громада розвивалася. На цьому тижні голова Сумської військової адміністрації Володимир Артюх зустрівся з групою депутатів Недригайлівської селищної ради. Результат. Якщо за два тижні там не приймуть бюджет, він веде своїм розпорядженням Недригайлівській ОТГ військову адміністрацію. І в нього на це є повне законне право. А 2 травня депутати Степанівської селищної ради зберуться на сесію. Головним питанням буде прийняття бюджету громади на 2023 рік. Сподіваємось, що депутати і селищний голова знайдуть спільну мову. І бюджет таки буде прийнят. Адже саме для цього їх і обирали люди. Постскриптум. Психотерапевти говорять, що прийняття рішення без урахування наслідків – перша стадія шизофренії. А народ висловлюється простіше, лаконічніше і більш дохідливо. Якщо взявся батькувати – батькуй. Не хочеш батькувати – не вмієш батькувати. Бери потихеньку манатки і йди, ну, рибу ловити, можна сказати, там, чи ще кудись, ну, по-женськи.